Компанія Elite Bike Plus представляє ефектне поповнення у своїй колекції електровелосипедів. Оновлений Porsche – це насолода від втіленої мрії. Автори байку зміксували впізнаваний стиль німецьких авто, швидкість та екологічність електротранспорту. Потужний двигун, зручне і точне перемикання передач, надійні дискові гальма – те, що вирізняє Porsche від подібних моделей на ринку. Його максимальна швидкість – 45 км на годину, а на одному заряді батареї можете проїхати 50 км. Важить цей електробайк трохи менше 30 кілограмів, а пасажирів витримує навіть чималих до 120. Porsche чекає на вас в магазинах Elite Bike Plus. Приходьте знайомитись або замовляйте на сайті elitebike.in.ua.